Він і тільки він знає, в чому, коли, де є благо для нас. Як приклад, можна тут згадати кричущий випадок, коли один із лицемерів звинуватив мать правовірних. Аїша почав розповсюджувати слухи, що вона порочна. І все це рознеслось. Цілий місяць Аллах не зіслав жодного аята з цього приводу. Дійшло до того, що Аїша, вона захворіла так, що ледве не померла від цього. А посланець Аллаха, в нього були пов'язані руки, він нічого не міг з цим зробити. І тільки через місяць Аллах Субхану ва Тааля зіслає аят. Воістину, ті, які зводять на клеп, є серед вас самих. Не рахуйте це злом проти вас. Навпаки, це добро для вас. Кожна людина отримає за свій гріх. Тому віруючи, якщо вас не здоганяють випробування, обов'язково в цьому є благо для вас, яке ви не можете побачити саме зараз.